музеї «Літературне Придніпров'я» продовжує експонуватися виставка «Подорож, що триває». Експозиція об'єднує творчий доробок 5 авторів і одного соціально-культурного проєкту, тонкою ниткою переплітаючи між собою 6 історій про те, що таке подорож. Концептуально виставка піднімає 4 теми – подорож, біографію, творчість та соціально-етнічні питання, де життя, професія та шлях авторів виступає підтвердженням і основою їхньої художньої діяльності. А вже у суботу, 16 лютого, у музеї «Літературне Придніпров'я» відбудеться другий перформанс дніпровської артистки Альони Загребельної. Дівчина покаже власне бачення подорожі всередину себе. Початок о 13:00. За годину о 14:00 у музеї відбудеться зустріч із дніпровським архітектором Сергієм Готвянським. Дизайнер поговорить про світову архітектуру та людину у Русі. Шанувальникам графіки варто завітати до галереї «Артсвіт», де продовжує експонуватися виставка «Кордони існування». Графічні художниці Крістіна Ярош та Анна Ходькова із Києва представили у Дніпрі власне бачення проблем сучасності. Близько 20 робіт та інсталяцій вражають своєю неприкритою правдивістю та змушують задуматися про місце сучасної людини у цьому світі, про її прагнення та цілі.